Січнева пенсія у грудні. У зв'язку з нарахуванням додаткових 14 мільярдів гривень у пенсійний фонд з держбюджету, пенсіонери отримують свої пенсії за січень заздалегідь. Перші виплати розпочалися уже сьогодні. Детальніше повідомляє виконуюча обов'язки начальника головного управління пенсійного фонду в області Алла Якубовська. Пенсійним фондом України розпочато уже фінансування пенсії січня місяця у грудні місяці. Для одержувачів пенсії через установи поштового зв'язку з датами виплати з 4 по 8 січня виплата пенсії проводиться з 29 по 31 грудня цього року. Пенсіонерам, які з будь-яких причин не отримають кошти у грудні цього року, виплата буде проведена з 5 по 25 січня 2016 року. З 9 січня поштові відділення будуть здійснювати виплату пенсії за звичайним графіком. Пенсіонерам, які отримують пенсії через установи банків, встановленими датами виплати з 4 по 23 число включно, пенсії будуть зараховані на їх банківські рахунки у період з 29 по 31 грудня поточного року. Для пенсіонерів, у яких дати виплати через банківські установи визначено з 24 та 25 числа, виплату пенсії за січень 2016 року буде забезпечено у встановлені дати виплати у січні, тобто 24 та 25 січня відповідно. Всі виплати будуть проводитися стабільно. Відомості пенсійним фондом уже надруковані, передані на відділення поштового зв'язку та передані банківським установам. Кошти ми вже почали перерахувати. Вчора ми першу суму коштів перерахували для фінансування, для виплати пенсій на поштові відділення. І сьогодні, 29 числа, ми фінансуємо, знову ж таки, кошти для забезпечення виплати пенсій, як я вже озвучила, по цих датах на банківські установи.